Вітаю на телеканалі «Миколаїв». В ефірі «Гаряча лінія». В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях представники Миколаївської філії громадської організації «Українська асоціація інвалідів АТО», Олеся Саміленко, менеджер проєктів, та Сергій Гусіді, заступник голови. Вітаю вас. Вітаю. Ваша організація унікальна. В чому її унікальність? Ви знаєте, насамперед хочу сказати, що, звичайно, в нас є багато спілок ветеранів, але нас об'єднує, звичайно, що спільна біда і спільна радість. В нашій асоціації так заведено вже, що більшість працівників дівчат – це переселенці з тимчасово окупованої території, в тому числі і я прибула з Луганська, в нас і бухгалтери, і діловод, і учасники АТО є, які із Криму, із Донеччини, із Луганщини прибули. І тому ми намагаємось показати не тільки негативну якусь ситуацію, що от переселенці, вони як тягар. Ми показуємо те, що ми теж приймаємо активну участь. Для мене дуже важливо працювати в цій організації, бо я можу, як жінка, не зі зброєю в руках, а таким чином, допомагаючи хлопцям, допомагаючи розвивати таку організацію, якось приймати теж участь в їх судьбах, це для мене дуже важливо. Я можу таким чином сказати і виказати їм свою вдячність. Що було зроблено за минулий 16-й рік? Хочу ще зазначити таку, щоб було зрозуміло в подальшому, що наша асоціація, вона унікальна ще тим, що ми опікуємось не тільки однією категорією учасників АТО, я вже сказала, що це є і переселенці, і також інваліди не тільки АТО, бо ми не хочемо замикатися в одній групі, і наші інтереси дуже цікаві. В тому році, в 2016 році, був виграний грант від організації Connection на суму 3 тисячі доларів. Це була розробка Android-додатку, який допоможе інвалідам, які пересуваються на візках, бачити в своїх смартфонах, як пересуваються по місту транспорт, який можуть вони яким скористатися, який має спеціальне обладнання. Зараз вже працює цей додаток у тестовому режимі, ним можна користуватися. Буквально з дня на день ми будемо починати велику реальну рекламну кампанію, щоб сповістити більшість людей про те, що така програма існує. Також, я думаю, що вже миколаївці добре знайомі з нашою програмою, це бізнес-інкубатор, який починався буквально з ініціативи, з намагання нашого голови Іллі Шпалянського просто якось об'єднати хлопців, щоб вони не десь не сиділи вдома, не були сам на сам із своєю проблемою, не думали, бо багато хлопців після повернення передивилися своє життя, багато хто не хоче більше в тій сфері працювати, в якій він працював, якісь орієнтири змінилися і людина, коли в такій ситуації лишається сам на сам, їй дуже важко. І для того, щоб не сидіти вдома і не думати, як жити далі, у Лі з'явилася така ідея зустрічатися. Це були початку курсу ораторського мистецтва, потім з'ясувалося, що багато хто хоче якось змінити напрямок своєї діяльності. І так виникла ідея бізнес-інкубатора, яка починалася знов-таки за кошти підприємства Іллі Шпалянського. І він зараз підтримує активно цей проєкт. І потім вже в неконкурсної програми нас підтримав фонд «Відродження». Це взагалі для них така ситуація. Вони тільки по програмах діють, вони були вражені тим, що ми зробили, як ми самі це починали. І вони дали частину коштів на фінансування проєкту. Потім підключилися Миколаївська міська рада, і вже на кінець 2016 року Миколаївська обласна рада виділила великі кошти на цей проєкт, і ми вважаємо це нашою перемогою, коли держава приймає участь в таких проєктах і не відгороджується, не віддає, ви там самі щось робіть, а ми там потім подивимось, як з цим бути. Один з наших проєктів, яким ми пишаємось, в якому безпосередньо приймала участь я, це проєкт «Україна єдина». Він розпочався з того, що коли наш голова Ілля Шпалянський був в АТО і коли їх частина стояла при фронтовій території, він дуже активно спілкувався з місцевими жителями, дуже активно допомагали вони школі Волноваського району, одній зі шкіл. І він дітям пообіцяв, що він повернеться і обов'язково запросить їх до себе.
І в тому році, літком 2016 року, ми привезли 21 дитину з Донецької області. Це було фантастично. 10 днів ми з ними кружляли тут по області. Це було для них просто відрада. Для нас це дуже важливо також показати, що, по-перше, ми виконуємо свої обіцянки, по-друге, це таке об'єднання. І в цього проєкту був дуже великий бюджет. Це більше 140 тисяч гривень. І це все були благодійні внески, які нам вдалося залучити від різних партнерів. Ми їм дуже вдячні за допомогу. Надіємося, що будемо співпрацювати далі. Це такі в нас були, да, перші. Далі, вже коли нас асоціація почала поповнюватись нашими членами, більше приєднувалося атошників. І до цієї асоціації приєднався я своїми бажаннями допомагати. І в такому патріотичному напрямку я працюю в школі з дітьми, в інституті. І в мене виникло бажання створити таку школу вихідного дня, де ми протягом дня приїжджаємо до школи, працюємо, дітей мотивуємо займатися патріотичним вихованням. Кружки різні, щоб діти не сиділи вдома, а ходили на патріотичні кружки. І було проведено протягом 2016 року 4 виїзні такі заходи. Дітям дуже сподобалось, у нас була окрема передача, це все бачили. Надалі для всіх учасників АТО, переселенців, такий глобальний проєкт – це організація центру допомоги учасникам АТО в центрі надання адміністративних послуг. Це коли кожен може прийти, військовослужбовець, переселенець, і отримати юридичну, іншу різну відповідь на свої питання отримати. Ця вся центр послуг створений повністю за кошти, за фінансування нашої асоціації та небайдужих бізнесменів, які підтримали, були меценатами цього створення. Це такий глобальний, коли ми всіх об'єднали. Наступним кроком це у нас було школа державного управління, глобальний такий проєкт для всього міста, де прийняли всі активісти міста Миколаєва, яким було небайдуже, яких були плани, але вони не знали, як їх реалізувати. Пройшовши цю школу державного управління, багато з'явилось бажаючих реалізувати себе саме в держслужбі, стати держслужбовцями, створити якісь, ну, щось нове, повплинути на державотворення. У нас є результати. Наступним було, де хлопці-робітники, отримання у нас було замовлення від ЖКГ на ремонт бомбосховища у нас є в Миколаєві. І хлопці об'єднались, які мали досвід в будівництві, і зробили це бомбосховище, все здали, питань нема. Далі також хлопці працюють, створили свій таке підприємство, де Широкий Лан замовив для себе душові кабіни, і хлопці об'єднались і виконали заказ Міністерства оборони, побудували, построїли, поварили ці душові кабіни для своїх же побратимів, які на Широкому Лані. Це було перше замовлення, да, 20, якщо я не помиляюсь, кабінок, а потім, да, було ще замовлення. Да, да, да. Тобто постійно, перше це було пробне, як ми зможемо, як ми вкладемось в сроки, як і все. Ми все не підвели, все нормально, і далі йдуть замовлення. Таке у нас іде проєкт. Ну, надалі такі йдуть гуманітарні питання. До речі, хочу зазначити, що оці по виготовленню кабінок для Широкого Лана, це підприємство, яке виникло якраз на бізнес-інкубаторі. Це хлопці, які пройшли навчання, зрозуміли, що вони на щось спроможні, і отак пішли просто і зробили, до речі, це замовлення в них на 460 тисяч гривень. Я думаю, що це від держави досить суттєвий вклад в розвиток атошного підприємництва. Вони дуже задоволені. Також, ну, ми не замикаємось, і в нас є бізнесові напрямки, і соціальні також, і ми не забуваємо про дозвілля. Наша асоціація намагається звертатися до концертних агентств, до театрів наших, вони дуже чуйні, дуже завжди відгукуються, дають квитки, і Океанельзі в нас був в 16-му році, дали цілих 20 квитків, хлопці, інваліди, сім'ї загиблих були безумовно щасливі потрапити, бо це дуже такий патріотичний гурт, по-перше. А по-друге, ну, ми знаємо, що це дороговартісні квитки, не кожен собі може це дозволити. Так. От, також ми
намагаємось гуртувати по Україні, і в нас головний всеукраїнська наша організація, головний офіс запрошували нас на всеукраїнські з'їзди. Це ми були в Яремче, сходили із Сергієм разом на гору Хом'як. Це було дуже цікаво, дуже гарно до цієї культури зануритися, побачити і хлопців з усієї України були, і ті, що не змогли піднятися через свій фізичний стан, але вони варили нам якісь страви національні, це було дуже класно. От, що сюди ви... можна додати, де ми їздили? Запорізьку область. Область, так, на море ми виїжджали з сім'ями, дуже було теж цікаво і класно. І думаємо, що ці традиції ми не будемо полишати. І це об'єднує, ми вже побачили, як важливо знайомитися з хлопцями, з людьми по всій Україні, не замикатися в місті, в області, бо ми зрозуміли вже, що разом ми можемо набагато більше. Тому ми намагаємось такі проводити заходи як частіше. Також один з проєктів направлений на соціальну ресоціалізацію учасників АТО. Це проєкт тренінг, точніше, посттравматичного зростання серцевоїна. Ми провели вже два тренінги, які відвідали десь близько 40-45 людей, не тільки учасники АТО, були і члени родин, і були волонтери. Цей тренінг спрямований на розуміння того, що відбувається внутрі у людині, як з цим жити далі, і що це може стати опорою для наступної сходинки, що не все погано, можна йти далі. Також ми не забуваємо про людей, які лишилися без батьків, сім'ї, які лишилися без чоловіків. І ми в цьому році взимку провели збір від спонсорів та шкіл овочів і роздали їх сім'ям загиблих і сім'ям інвалідів АТО, бо звичайно, що чоловіки в таких сім'ях вже не можуть повною мірою виконувати свою функцію. Також, якщо чесно, перепало і переселенцям, і теж з інвалідністю, які є. Намагаємось закривати потреби таких людей. Знову допомагають школи, діти, це все так, дуже активно. Скажімо так, багато хто може сказати, що логістика доставки цих овочів коштує набагато дорожче, ніж купити їх і просто роздати. Не в цьому річ. Важливо, щоб дитина, коли несе цих 5 картопель, ці якісь кілограм цибулі чи ще щось, вона розуміє, це я, це мій внесок, і я теж однією таким маленьким внеском можу у великий океан влитися і зробити допомогу. Це якісь виховання традицій. Ми всі побачили, я точно можу це сказати, як важливо вибудовувати в дітях бажання допомагати, вміння, розуміння і небайдужість. Не, ми започаткували, і нам дзвонять одна школа, ми вам вже зібрали, приїдьте, заберіть інше, ми вам зібрали, коли приїдете, в нас є. Тобто дуже це не так, що там ми просили, а навпаки, нам ми так сказали, і всі відкликнулись це все. І також перед Новим роком, ви знаєте, що в нас зараз дуже активно свято Святого Миколая розвивається, і більше ми повертаємось до якихось традицій своїх. І також для дітей сімей загиблих було організоване свято на День Святого Миколая, і долучилися і парки розваг миколаївські, і різні спонсори, і зібрали подарунки, і були люди, які організували дозвілля дітей. Це було просто чудово, ці діти, на них було дивитися, одне щастя, ти розумієш, що хоча б заради одного такого вчинка ти просто не дарма прожив це життя. Був зареєстрований якийсь законопроєкт? Так, це така наша перемога, загальні наші зусилля, і ми отримали перемогу тим, що розробивши такий, вроді би, нічим не для держави, але для, не сильний, але для учасників АТО, дуже важливий проєкт, це про соціальний захист, де інваліди АТО можуть зараз отримати таку величезну допомогу в розмірі 300 тисяч гривень на свій бізнес безповоротні, тобто на те, які він хоче, в нього йде, він хоче їх впроваджувати в життя, він може написати заяву, отримати 300 тисяч гривень від держави. Це була дуже велика пророблена робота, але ми цього добилися. Також одна така у нас перемога, і я вважаю це так доцільно, це коли ми розробили таку як нагороду, пам'ятку героїв Миколаївщини, де на річницю загиблі, річницю народження буде вручатись сім'ї загиблого воїна
відзнака, Герой Миколаївщини. Це, я думаю, і для батьків, і для всіх буде така пам'ять, що ми не забуваємо, що це от Миколаїв, і ми, побратими, ми не забуваємо своїх хлопців, така буде нагорода. Далі, якось висвітлювати наше життя десь треба. У нас є сторінка в Фейсбуці, але цього мало, тому ми працювали вже на ось 90%. Фінальний етап – це розробка нашого веб-сайту, де буде вся інформація про нашу діяльність, про все, акції. Ну, ви знаєте, зараз, якщо вас немає в інтернеті, значить вас немає ніде. Тому наш сайт повинен був народитись, ось він уже на фінальному етапі. І також основна така наша ще перемога – це отримання нових та створення 18 робочих місць, також для інвалідів АТО, де хлопці з вадами можуть себе реалізувати, ну, не тільки як там строїтелі ще, а в такій дуже цікавій формі, це, ну, там, в типографії, але це 18 робочих місць повноцінних, як треба. Тобто така наша перемога є. За минулий рік чималий об'єм робот було зроблено. Які плани на цей рік? Ну, почнемо з того, що бізнес-інкубатор вже був перший проєкт, другий, як я казала, вже підтримала обласна рада. Він зараз триває, я є його студентом, відвідую, тому можу запевнити, що якість і рівень навчання і тих знань, які ми отримуємо, дуже високий. І точно люди вийдуть із баченням, чого вони хочуть, і я впевнена, що вони знайдуть, якщо вони не пройдуть по конкурсу, не отримають тут в бізнес-інкубаторі фінансування, вони будуть мати всі інструменти і абсолютно всі знання для того, щоб залучити в свій бізнес, до своєї ідеї, інвестиції з будь-якого фонду. Ви знаєте, що погляди всього світу, всіх розвиваючихся країн світу, він зараз прикутий до України, і будь-яку ініціативу із радістю фонди міжнародні підтримують, і про ООН, і фонди Сороса, ну, їх дуже багато, не буду зараз всі перелічати, які з радістю підтримують ці проекти. Учасники АТО зазначені майже у всіх грантодавців в категоріях, які вони раді бачити. Тому цей проект не припиняється. Вже буквально, я думаю, що місяці за два почнеться третій. Тобто ми будемо набирати оберти, ми бачимо, як це для людей важливо. В цьому бізнес-інкубаторі дуже багато місцевих миколаївців, не тільки учасників АТО, інвалідів першої, другої групи. Дуже гарно організований проєкт. Хочу подякувати Світлані Швиді, Іллі Шпалянському, Павлу Степанову, які ставляться дуже людяно до тих людей, які навчаються. Не завжди погодні умови зараз взимку є, і завжди після занять людей забирає машина. Якщо є люди, яким важко пересуватися, довозить додому. Я вважаю, що це, ну, такий теж важливий показник людяності, ставлення, що не тільки про дому тут відучилися, йдіть вже там, хто як може. Тобто відповідальність за доставку до самого дому. От, зараз вже навчається близько 45 людей, планується вже на третій залучити більше 150 людей, і ми побачимо. Я думаю, що для Миколаївщини це теж важливо дуже, бо зараз, ну, розвиток бізнесу, так будемо казати, трошки кульгає, і нам нові бізнесмени, нова кров і нове бачення точно потрібні. От, ми точно не зупиняємось у соціальному проєкті «Україна єдина». Вже були проведені перемовини із моєю батьківщиною, з Луганщиною, і 100 дітей, десь близько 100 дітей будуть від них в цьому році. Тобто ми масштабуємось одразу, 20 дітей в цьому році буде, 200 ми будемо планувати. Донеччина теж вже домовленості досягнуті. Ми обираємо зараз місце, де вони будуть відпочивати. Це вже буде більший проєкт, не 10 днів, а думаємо, що 21 якнайменше. І це буде великі розважальні програми. І я думаю, що ми вже і патріотичне виховання будемо долучати, бо, ну, близько до окупованої території це теж дуже важливо, показувати їм, хто ми є, як тут тим життя. Тим паче є бажаючі хлопці, які приходять і кажуть, так, я от хочу займатися патріотичним вихованням, де я можу. От. Ти будеш цю виконувати роботу, цю. Тобто хлопці приходять, хтось там ремонтні роботи, хтось бізнес-інкубатор, хтось каже, я от хочу з дітьми працювати. В нас кожен може знайти для себе якусь відраду, так, як себе реалізувати. От, також з таких соціальних теж напрямків дуже важливе питання, це не для кого не секрет, що побудова
багатоквартирного будинку. В нас зараз цим невеличкий, ну, скажімо, ми трошечки вперлися в стіну, бо законодавство в нас діюче ще таких років, що не хочеться казати за царя панька. І воно, ну, не те, щоб недосконале, воно не відповідає сучасності, і ним взагалі не можна керуватися цим законодавством. Ми нещодавно, буквально приїхали в суботу з юристами асоціації, ми виїжджали на навчання до юридичної сотні, ви знаєте, є така всеукраїнська правозахисна організація, обмінювалися досвідом, спілкувалися. Ми намагаємось завжди спілкуватися з активними людьми, не тільки учасниками АТО в Україні, бо такий передовий досвід, він дуже важливий. І, на жаль, ця ситуація по всій Україні. Незрозуміла ситуація з виділеннями землі під забудову цих багатоквартирних будинків. Але саме головне, ми не здаємось, ніхто не здається, і ми точно будемо йти вперед. І я думаю, місцева влада піде теж нам на зустріч. Ми бачимо, що вони хочуть, але є дійсно такі законодавчі затички, скажімо так, які, такі стіни, якісь рубежі, які ми не можемо подолати, намагаємось разом, думаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку. Можливо, перший якийсь ковш буде викопаний вже в цьому році нашої забудови, ми в це дуже віримо. Тобто це такий був глобальний проєкт, але ми також 17-й рік ще плануємо продовжити, я, як звичайно, займаюся патріотичним вихованням, це продовжити школа вихідного дня, де є в нас бюджет обласний, і зробити школу вихідного дня як основною програмою військово-патріотичного виховання на 2015-2020 навчальні роки, і зробити, щоб це було держава оплачувала, тобто ви використовувати кошти держави, зробити це, ну, за рахунок бюджету, такий проєкт. Також продовжується, ну, тобто у нас ті, які були проєкти, ми їх досконалюємо, допрацьовуємо, дороблюємо. Це школа державного управління, де знову активісти міста Миколаєва та Миколаївської області, це не тільки місто, у нас приїжджали з усього району, з Миколаєва, де жили, протягом трьох днів це проходить. Знову активісти, в яких є бачення розбудови Миколаєва, Миколаївської області, де себе люди бачать держслужбовцями. Ми знову будемо збиратись, знову нас будуть навчати, як себе реалізовувати. А також новий такий цікавий проект запровадили ветеранів до влади, за ВДВ, за ветеранів до влади, де кожен ветеран АТО може, який бачив собі сили, який громадський діяч, і хоче себе якось реалізувати в державному устрої, да, в державному управлінні. Йому також буде надані знання, і підібрана вакансія десь, ну, і він може працювати держслужбовцем як, ну, на рівні з іншими. Тобто це ось така у нас надалі на цей рік погляду, як от навчання. Соціальний проєкт «Ти потрібен». Що це? Так, це проєкт, керівником якого являюсь я. І це дуже такий цікавий проєкт, який направлений на працевлаштування та профперіорієнтацію учасників АТО, вимушено переміщених осіб, інвалідів першої, другої групи, матерів-одиначок та осіб з місць позбавлення волі. Ми ще розширили ці категорії, ми постійно ростемо і долучаємо соціально незахищених категорій, які можна допомагати. Буквально декілька місяців назад на пільгових умовах ми отримали приміщення, і зараз вже ведуться роботи по ремонту, щоб привести його до ладу. А взагалі цей проєкт, ну, щоб зразу розставити крапки над і, скажу, що це не конкурент центру зайнятості ні в якому разі. Навпаки, ми з ними співпрацюємо. Чого ми вважаємо, ми зараз потрібні навпаки центру зайнятості, як прошарок такий соціальний, поясню. Коли так сталося вже, тут не можна розбиратися, хто винен, хто ні, ми просто маємо ситуацію, треба діяти в цій ситуації, як то кажуть, як польовий вихід, тобто брати те, що є, і керуватися вже цим. На жаль, коли в нас учасники, то і ВПО, я цим сталкуюся сама постійно, вони коли приходять в державний якийсь орган, вони просто через те, що ця людина, вона держпрацівник, він до неї вже має якесь таке ставлення, що його хочуть обдурити, чи до нього якось неправильно поставляться. Це по-перше. А по-друге, коли чоловік,
вже приходить за то, і в нього, я ж кажу, йдуть процеси якісь, і він передивляється своє життя. Йому треба себе ще знайти, можливо, перевчитися. Він вже не може працювати там, де він працював до цього, бо він вже цінує своє життя, кожен його день зовсім по-іншому. 20 років він десь там за станком стояв, фрезеровщиком якимсь його це все влаштовувало. Зараз він бачить, що завтра може просто не наступити. І він вже хоче чим займатися. Є от з Києва історія буквально... розмовляли з хлопцями, от він прийшов, є такий психолог в Україні Андрій Казінчук, його дуже багато знають, в нього гарна програма «Побратими» по соціальній адаптації ветеранів. І от він себе шукав, він думав, чого він хоче, в нього десь якась робітнича була професія, і він себе знайшов, він зараз баріста. В кав'ярні він працює барістою, він настільки щасливий, ви собі не можете уявити, просто він на своєму місці, він робить каву, люди до нього стають знайшов в чергу, себе. Він себе знайшов, до нього люди стоять в чергу, бо він це так робить натхненно, з такою посмішкою, з таким задоволенням, що ця кава, вона надихає, і люди до нього, ну, вишукуються в чергу. Тому цей проєкт, він покликаний, ми, звичайно, будемо співпрацювати з центрами зайнятості, співпрацювати з роботодавцями. Ми хочемо, щоб максимальний був контакт, щоб людина, яка працевлаштовується, вона дуже добре розуміла від начальника зміни там чи місця, особливостей якихось, де вона буде працювати. Ми хочемо підвищити відповідальність і роботодавця, і людини, яка працевлаштовується, щоб не просто пішов, там щось складеться, щоб людина розуміла, куди вона, ну, знаєте, підвищити цю відповідальність з обох сторін, і щоб не було марних надій в когось з одної сторони, і було чітке розуміння, як працювати з такими людьми, щоб не було якогось жалю, яке не потрібно нікому, це однозначно. От будемо працювати в цьому напрямку. Звичайно, що треба, як звичайно всі проекти, треба фінансування. Ми зараз над цим працюємо, шукаємо спонсорів, які допоможуть нам облаштувати, бо методологічно ми вже готові працювати. На жаль, просто нема грошей обладнати це приміщення. На жаль, час нашої передачі вичерпано. Дякую, що були з нами. Пам'ятайте, що своїми вчинками ми формуємо цей світ. Дякую, до побачення.